починаємо з епідемічної ситуації в Україні. Коронавірус на Буковині відступає. Там вже другий день поспіль фіксують зменшення нових випадків інфікування. За останню добу 159, хоча тривалий час саме цей регіон був серед перших за поширенням COVID-19. Водночас на Закарпатті ситуація зовсім протилежна, кількість хворих росте, а харків'яни, попри високий приріст недужих, поводяться безпечно. Люди не хочуть носити маски. У психоневрологічному інтернаті в селі Нижні Ставінці на Буковині спалах коронавірусу. Тут захворіло 11 пацієнтів. 5 людей очікують на результати тесту. Заклад закрили на карантин. У Чернівцях сьогодні відновлять поїздки електротранспорту для людей, які забезпечують роботу міста. Напередодні поліція та перевізники довго узгоджували, як повинен працювати громадський транспорт в червоній карантинній зоні, адже на водіїв почали складати протоколи про порушення. У Харкові жителі вперто відмовляються дотримуватись елементарних правил в транспорті. Толку от этих масок. Если коронавирус там он же, насколько он мелкий, он проходит через эту маску. Если кто-то болеет, там маска не поможет. Неудобно с этими масками, с этими запретами на все. Документы никакие не сделаешь, ни в пенсионном, ни в каких других администрациях. Тут поліція лише обіцяє карати порушників. Напередодні склали лише 3 адмінпротоколи. Штраф виписали водіям маршруток, які перевозили забагато пасажирів, попри правила помаранчевої епідзони. З водіям управління патрульної поліції Харківської області проводить комплексну роботу саме з доведення норм чинного законодавства, з роз'яснення. І, ну, перш за все, потрібно розуміти, що є персональна відповідальність. На Закарпатті після короткого спаду знову зросла кількість нових хворих. Одна людина померла. Ужгород у помаранчевій епідзоні та ризикує опинитись у червоній. На вулицях натовпи. Лише кілька людей у масках. Проще купити маску, руки обробити, як потім от, лічитися. Невідомо, які наслідки, тому що ускладнення можуть бути різні, в кого яке слабе місце. Користуємося масками, стараємося не бувати в людних місцях, зберігати дистанцію. Ну і я працюю в садочку з дітками, тому тим більше потрібно берегтися. У Херсоні закінчили службове розслідування масового інфікування людей коронавірусом у міській лікарні. З 30 хворих 3 інфікованих померли. Найімовірніше, в одного з госпіталізованих був вірус, хоча ПЛР-тест був негативним. Позитивним результат виявився, коли вже пацієнт опинився в реанімації. Комісія з'ясовувала також, що в сім'ї хворого виявлено родича, який ковід-інфікований, але не перебував на території закладу. Тобто ми вважаємо саме цього пацієнта істочником інфікування закладу. В Івано-Франківську реанімації кожної лікарні, яка приймає ковідних пацієнтів, заповнені. Уже більше місяця у нас вільних місць немає. І ускладнення гірші стали, ніж були на самому початку, і запущені хворі. Дуже довго лікуються вдома. Більшість з них вже тривалий час хворіють або лікуються самостійно вдома і вже поступають прямо до нас в реанімацію. Через це хворих з підозрою на ковід навіть не госпіталізують, лише важких. В області 13 медичних закладів приймають інфікованих. Тут облаштували ще 200 ліжок і готують ще 4 заклади на півтисячі місць. Тетяна Доцяк, Ірина Тимчишин, Світлана Ковбиця, Факти ICTV.